21 травня на лінію 103 поступає виклик. Допомоги потребує жінка, у якої начебто болі у серці та животі. До вказаного місця одразу ж вирушає карета швидкої допомоги. Вони виїхали і поїхали в сторону, у Пасічній, в сторону обласну клінічну лікарню, але зв'язалися по телефону, їх перенаправили, їх так не назвали, ні вулиця, тільки була Пасічна біля моста. Коли медики прибули на призначене місце, їх зустрів чоловік з ознаками алкогольного сп'яніння. Прийшов молодий чоловік, підійшов, ромовської національності, і в стані, на тверезому стані. І коли почали, це він сказав, що треба проїхати машину там по кущах, сказали, ми пройдемо, машина сюди не проїде. На такі слова медиків чоловік відреагував агресивно. Кидався на машину та наніс тілесні ушкодження лікарці. Зараз Вікторія перебуває вдома із численними травмами. У жінки струс головного мозку, забій м'яких частин обличчя. У телефонній розмові жінка детально пригадує усе, що відбувалося з нею того злощасного дня. У нього почались такі спалахи, він почав кидатися, він почав агресувати до нашого фельдшера. В ході цих всіх подій, коли я йому казала, пане, заспокойтеся, будь ласка, він почав кидатися в кабіну машини. І, власне, в кабіні машини він уже, я сиділа в кабіні машини, я не виходила, тому що я розуміла, що він для мене небезпечний. Він швидко заскочив, я кажу, я не можу вам так описати точно, бо в мене був шок, і я вже не розуміла, що взагалі відбувається. Він заскочив в кабіну, я відчула удар по обличчі. Допоміг Вікторії її колега-фельдшер, який відтягнув чоловіка. Далі медики викликали поліцію. Ми від'їхали з того, власне, місця, з річки Бистриці, ми від'їхали на Целевича і почали чекати поліцію, тому що вже надалі для нас місце надання медичної допомоги було небезпечне повністю, ми не могли там далі знаходитись. Після того, як поліція забрала чоловіка, Вікторія разом з колегами, незважаючи на отримані травми, пішла до місця, де знаходилась жінка, до якої викликали карету швидкої. І вже з поліцією ми дійшли до місця виклику, власне, ми знайшли цю жінку, ми її обстежили, я її оглянула. Розпитала про скарги. Скарг тих, які нам давалися в виклику, не було. У жінки не було ніякого загрожуючого життю стану. У нас виклик подавався як проблеми з серцем, плює кров'ю. На момент огляду живіт був ненапружений, безболісний. Її скарги вона описувала, як хочу їсти і пити. У поліції кажуть, чоловіка опитали. Про те, що кинувся з кулаками на медпрацівницю, не заперечує. Зараз наразі триває досудове розслідування, максимальне покарання. Згідно цієї статті, а також частини, це обмеження волі строком до 2 років. Наразі це є попередня кваліфікація, триває досудове розслідування, в ході якого будуть встановлені всі обставини події. Нам вдалося відшукати місце, де відбувалися події того дня. Тут давно хазяйнують люди ромської національності. Поблизу річки кілька їхніх наметів. Підходити до них страшно. Адже якщо побили лікарку, яка приїхала надавати допомогу, то про безпеку життя журналістів не йдеться. Ольга Гриць, Олег Рудак, новини телерадіокомпанія «Раї».